У церкві рідні, друзі, побратими і знайомі Юрія Горайського. О 14-й годині тут розпочалася заупокійна літія. Преснопам'ятно вбійно воїна Юрія і сотворимо вічною пам'ять. Шанувати пам'ять Юрія прийшов його побратим, ветеран російсько-української війни Роман Мельник. З Юрою ми знайомі були дуже близько. Ми разом їздили в зону на той час антитерористичної операції. Ну, як він це казав прямо, і ми завжди це говоримо прямо, на війну. Дуже багато займалися допомогою нашим бійцям. Возили їм як транспортні засоби, так і ремонтували ті транспортні засоби. Возили їм продукти харчування, екіпіровку, військове спорядження, всякі необхідні речі. Юра завжди був світлою, усміхненою, приємною людиною, але крім того, він був справжнім чоловіком, справжнім українцем, націоналістом, далекоглядним чоловіком, який планував збудувати потужну і правильну країну саме тут. Сестра Юрія Горайського Лілія розповіла, добровольцем на передову він поїхав у травні 2015 року. Юра був дуже твердий в своїх рішеннях і, ну, насправді ніяких сумнівів стосовно йти захищати країну не було. В нього був відразу спакований наплічник зі всім необхідним з перших місяців війни. Наталія Горайська каже, прожила з Юрієм у шлюбі 20 років. Розповіла, як дізналася про той день, коли загинув її чоловік. Я, напевно, дізналася про це останнє в нашому місті, тому що то склалося так, що тоді цілу ніч не спала, але вранці вже всі знали, а ми ще, нам не було невідомо. Сказали друзі, знайомі, прийшли, повідомили. Він загинув десь близько третьої ночі. Разом з своїм побративом Олександром Хміляровим, вони попали в засідку, їх вбили російські кадрові військові. В цьому сумніву немає, тому що хлопці, які побратими Юри, вони це в цьому переконалися і гідно відповіли на те, що сталося, на те, що двоє людей загинуло. Після літії на подвір'ї церкви відбулася година пам'яті. Студентки Тернопільського педуніверситету читали українські вірші і спогади рідних та побратимів про Юрія Горайського. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.